9 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сьогодні у Мінську засідатиме тристороння контактна група. Зустріч буде останньою перед нормандським самітом 9 грудня. Попередні перемовини відбулися 12 листопада. Тоді українська сторона заявила, що усі перешкоди на шляху до нормандського саміту знято. Щоправда, тоді у Мінську так і не відбулося засідання гуманітарної підгрупи. На ньому, зокрема, планували обговорити обмін заручниками. ОБСЄ зафіксувало остаточне розведення сил у Золотому на Луганщині. На ділянці номер 2 армійці завершили розмінування і демонтували фортифікаційні споруди. За словами заступника голови місії ОБСЄ в Україні Марка Етерінгтона, українська сторона виконала всі зобов'язання мінських домовленостей у частині, що стосується розведення сили засобів. Спостерігачі запевнили, розведення було дзеркальним, тобто відвели війська і незаконні збройні формування. Інші питання щодо розведення сил вирішуватимуть на нормандській зустрічі 9 грудня, зазначили в ОБСЄ. 12 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Окупанти били із заборонених мінометів 82-го калібру поблизу Кримського, Луганського і Новотошківського. На інших ділянках вели вогонь із гранатометів і бронетехніки. Минулося без втрат серед військових. Вночі та зранку ворожих атак не було. Гаряче щоночі на позиціях українських військових на Авдіївському плацдармі. Із передової репортаж Руслана Сміщука. Передові позиції на Авдіївському плацдармі, так звана шахта Бутівка. До Донецька пару кілометрів. Це лабіринт потрощених будівель, шахтного обладнання, окопів та бліндажів. Все побито осколками та кулями. Це територія глибокої позиційної війни, тобто постійні ворожі обстріли, але без значних переміщень лінії зіткнення. Днем вони не дуже, а от ночі починають стріляти. Позавчора навіть з РПГ стріляли. Вечером. Только починає темніти, ОБСЄ виїжджає, і вони одразу починають напоминати о себе. Ось один із уламків реактивної гранати. Нам показують, звідки тут зазвичай ведуть обстріли. До позицій російських найманців настільки близько, що можна роздивитися їхні вогневі рубежі. Ну, вони вилазять оттуда і постійно з нього, то з вікна, то з кришею шмаляють. Окрім піхоти бойовиків, військові часто фіксують і ворожу техніку та повітряну розвідку супротивника. Шум техніки буквально слышимо через день. Насчет безпілотників теж літають, ну рідковато, але буває, що літають, да, это всіх завжди предупреждається і постійно за ними ведемо наблюдення. Видно їхні позиції, видно, як вони топляться, как бы, ну это естественно, теж ж люди. Проте, окрім ворога, є інший недруг – погода, і вона тут зараз вкрай непроста та зла. Зараз на Донбасі дме дуже сильний, майже штормовий, холодний, степовий вітер. Температура повітря нижче нуля. Навіть у теплому зимовому одязі, ну, м'яко кажучи, дуже некомфортно. І от у таких умовах зараз воюють українські оборонці. Та до прийдешньої зими тут готуватися почали заздалегідь. Зараз всередині бліндажів відчуваєшся, як десь у Арктиці. Максимально готові, учеплюлись, вот, зробили бліндажі, вот, поставили буржуйки, обогріваємося. Тобто, виходить, как бы, проблем з вітром, скажімо так, і з морозами у нас немає. Із Донецької області Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер». Необережність військових. Таку головну версію у справі вибухів на Балаклійському арсеналі оприлюднив начальник слідчого відділу ДБР. Через порушення техніки безпеки могли вдаритися два ракетні двигуни. Від зіткнення, ймовірно, виникла іскра, що спричинила займання. Слідство ще триває. Нагадаю, 15 листопада під час планових робіт з утилізації боєприпасів у Балаклії сталося кілька вибухів і пожежа. Загинуло троє саперів і ще троє зазнали поранень. На сьогоднішній день розглядається декілька версій, а допитано більше 100 людей на сьогоднішній день, але ми схиляємося до того, що це основна наша версія, що все-таки ті особи, які безпосередньо виконували роботи з цими боєприпасами, вони якраз і причетні за того, що не виконували техніку безпеки під час такого виду робіт. Вчора в Таліні, сьогодні у Вільнюсі. Президент Володимир Зеленський з офіційним візитом у Литві. У глави держави заплановані перемовини з президентом, прем'єр-міністром і спікером. А також президент України візьме участь у двосторонньому економічному форумі.
У київській багатоповерхівці між мешканцями під'їзду розгорівся конфлікт через тріщини на стінах. Розломи утворилися з обох боків будівлі – від 14 до 3 поверху. Мешканці 75 квартир упевнені – усе через сусіда, який на останньому поверсі затіяв масштабне будівництво. Деталі з'ясовували мої колеги. Будматеріали під під'їздом і несправний вантажний ліфт, яким на останній поверх підіймали десятки тонн вантажу. Мешканці багатоповерхівки скаржаться, це їхній сусід вирішив добудувати до своєї квартири ще один 15-й поверх. Ви бачите, що там фасад тріщить з цієї сторони, з іншої сторони. Так не можна будувати. Ми живемо під ним. І у нас ще з маї місяці він нам заляв ванну комнату на першому етажу. Ми йому це сказали, але він каже, мене зараз нема в Україні, я приїду, я вам все зроблю, ремонт, якщо там щось потрібно робити, все зроблю. Але він нам цього не зробив. Люди розповідають, на контакти з ними сусід не йде і документів на будівництво вони не бачили. Власник з'являється тут виключно після того, як мешканці блокують ліфти. В іншому разі він сюди не приїжджає. Мешканцям він нічого не предоставив, і на збори він категорично він відмовляється прийти. Правда, люди пішли шукати в ЖЕК, але марно. З нами через відсутність керівництва там теж спілкуватися не стали. Нема зараз нікого, директора теж нема. А можна якось зв'язатися з ним? Я зв'язувалась, він телефон не бере. Показати дозвільні документи нам погодився сам власник помешкання під Горищем. Каже, має дві тераси. На одну документи вже готові, друга в процесі оформлення. Оце той проєкт, що зараз захищається з оцим покриттям. Витяг по захищеному проєкту з Державного реєстру речових прав. Тут є далі договір з ЖЕКом на обслуговування цього помешкання вже захищеним проєктом. От технічний паспорт. От цей проєкт. Чоловік запевняє, ще один поверх до квартири добудовувати не збирається, та й дозволу на це немає. Все, що з надбудов, це покриття з теплою кришою, і оці стовпчики, і вікна. Все. Оце все, що тут буде. Щодо тріщин у фасаді, каже, з'явилися ще до початку ремонтних робіт. От тріщина, от тут та квартира десь щось замазала, може пару років тому, може ще щось. Але мешканці кажуть, що це все я. Довести, що тріщина не його провина, власник квартири збирається за допомогою експертизи, результати якої має отримати через місяць. Однак інші мешканці теж не поступаються і мають намір звернутися до прокуратури, аби з'ясувати, хто винен у руйнації будинку. Анастасія Старовойт, Вадим Ривун, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». Руйнація фасаду будівлі призвела до трагічного випадку у Чернівцях. У центрі міста шмат штукатурки впав на голову 23-річній дівчині, яка просто проходила повз. Постраждалу доправили в лікарню. Докладніше про це у матеріалі Ольги Паламарюк. До лікарні Марія потрапила після того, як на неї впав шматок фасаду. Дівчина якраз поверталася на роботу з обідньої перерви. Йшла звичним маршрутом і не відразу зрозуміла, що сталося. Йду і чую, впало мені на голову. Пам'ятаю, що присіла, і хтось підбіг, забрав мене. Там був рядом магазин, мене в магазин забрали. У Марії струс мозку та забій голови, її лікують нейрохірурги. Ця травма кваліфікується як легка черепно-мозкова травма. Симптоматична комплексна терапія надається їй системи, знеболюючі, по симптомам. Штукатурка посипалася ось із цього будинку в самісінькому центрі Чернівців. Фасад ремонтували 11 років тому. Тоді підрядники давали гарантію на свої роботи. Однак зараз будівельну фірму вже не знайти. Професійних робіт по ремонту у нас нічого, на жаль, не відбувалося. З того часу йде амортизація, йде обвал цих конструкцій в весняно-зимовий період, коли там з'являються бурульки. У відділі охорони культурної спадщини кажуть, лише в центральній частині Чернівців 200 аварійних балконів, фасадів значно більше. На ремонт потрібно щонайменше 100 мільйонів гривень. Шматки фасадів у Чернівцях відпадають регулярно. Місяць тому брили штукатурки пошкодили припаркований поблизу автомобіль. Тоді, на щастя, обійшлося без жертв. Відновлювати фасади і балкони повинні управительські компанії, наголошують юристи. І потрібно працювати на випередження. Відповідальність несе балансоутримувач. Всі претензії пред'являються до балансоутримувача. Винна особа повинна відшкодувати нанесену матеріальну шкоду особі, якій заподіяна дана шкода. Можна притягнути, я вже про це говорила, і до дисциплінарної відповідальності, також і до адмінвідповідальності.
Тим часом Марія вже написала заяву до поліції. Юристи радять подавати скарги також до виконкому міської ради і профільних департаментів. Однак зауважують, необхідно набратися терпіння. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівці. Енергоощадне, значить, вигідне. Втім, чи означає це, що доведеться поступитися комфортом? І з цим питанням моя колега Катерина Сривкова навідалася до будинку, який визнали найекономнішим у столиці. 50 градусів і 70 гаряча вода. Денис за допомогою тепловізора вимірює температуру у трубах. Його будинок офіційно визнали одним із найекономніших у столиці. Воду тут гріють самостійно. Теплові насоси в нас утилізують витяжну вентиляцію з квартир. І тепле повітря, яке раніше в нас безповоротно викидувалося в атмосферу, воно зараз в нас гріє гарячу воду. Уже понад два роки Денис разом з сусідами перетворює будинок на енергоефективний. Розпочинали з найпростішого – утеплили фасади та замінили усі вікна на енергозберігальні. Потім встановили теплові насоси для гарячої води, а також систему погодного регулювання опалення. В залежності від температури повітря на вулиці, ця система видає в наші радіатори опалення в квартирі ту температуру, яка необхідна для комфортного проживання у квартирі. Буквально там за два місяці опалювального періоду повністю купилася. Результат – суми у платіжках за тепло зменшились майже втричі та вдвічі за електроенергію. Вартість в нас одної гігакалорії приблизно 570 гривнів. Коли зараз КТЄ, по-моєму, там продає там 1420. Лед-освітлення у нас на всіх сходових клітинках з датчиками руху. І це дозволяє нам в будинку заощаджувати приблизно 50% електричної енергії. Цей будинок – наочне підтвердження результатів соціологічного дослідження, яке опублікували екоактивісти. Населення погоджується з тим, що впровадження енергоефективних заходів дозволяє зменшити саме ці тарифи, зменшити платіжки, але не завжди в них є на це фінансові можливості. Модернізувати будинок, де живе Денис, із 2017 року допомагає держава за програмою 70/30. Мешканці запевняють, так можна зробити у будь-якій багатоповерхівці. В цій програмі 70% виділяє КМДА, 30% необхідно зібрати з мешканців будинку. Крім того, щоб цей проєкт пройшов, необхідно написати техніко-економічне обоснування. Є в планах уряду розширювати, скажімо так, програми підтримки. Зараз у нас в основному це працює фонд енергоефективності і теплі кредити. З кожним роком усе більше людей цікавляться енергоефективними технологіями. Щоправда, з наступного року брати участь у державних програмах зможуть переважно ОСББ. Катерина Сривкова, Василь Миновчуков, новини, телеканал «Інтер». Кількість жертв внаслідок нищівного землетрусу в Албанії зросла до 22 осіб. Близько 600 постраждали. Рятувальники досі шукають людей під руїнами у містах Дурресі і Тумані. Там трусило найсильніше. Албанці, чиї домівки зруйнували підземні поштовхи, мешкають у тимчасових прихистках. Нагадаю, напередодні поблизу столиці Албанії Тірани стався землетрус магнітудою 6,4. За ним відбулася низка автершоків по всьому західному узбережжю країни. Слухання щодо імпічменту Дональда Трампа відбудуться 4 грудня цього року. Відповідно, листа оприлюднив голова судового комітету Палати представників США Джеральд Надлер. За його словами, на слуханнях можуть висунути офіційні звинувачення Трампу. Глава Білого Дому має час до 1 грудня, щоб обрати адвоката і підтвердити свою присутність на слуханнях. Сполученими Штатами прокотився шторм із сильними поривами вітру та небаченими досі снігопадами. Негода накрила Південну Дакоту, Айову, Мічиган, Міннесоту і Вісконсин. У деяких містах штату Колорадо насипало понад пів метра снігу. Через погану видимість там перекривають дороги і скасовують авіарейси. А в штаті Небраска зачиняють школи. Синоптики повідомляють, що до берегів США і з боку Каліфорнії наближається іще один шторм, тож просять людей не покидати своїх домівок. Субмарину з 3 тоннами кокаїну на борту відбуксували іспанські правоохоронці до порту Алдан. Силовики планують підняти затоплений підводний човен та й вилучити порошок. Напередодні 20-метрову субмарину затопили наркодільці, коли її намагалася захопити поліція. Двох членів екіпажу затримали, третьому вдалося втекти. Це перший випадок в історії Іспанії, коли затримали підводний човен, яким переправляли наркотик у Європу.
Вуличний туалет вперше удостоївся персональної виставки у Парижі. Понад півтора століття ці темно-зелені конструкції були неофіційним символом міста, як Ейфелева вежа чи круасани. Свого часу вони також слугували сховком для обміну інформацією серед шпигунів і бійців опору. Останній вуличний писсуар у Парижі демонтували 1984 року. Ветеранка на новий лад. Львівська художниця Ольга Турянська відновлює давнє українське мистецтво. За процесом створення унікальних декорацій із паперу стежила Ірина Іванова. Створювати витончене мистецтво з нічого. Таким незвичним хистом наділена львівська художниця Олена Турянська. Ось уже 30 років жінка працює в давній українській техніці ветеранки, в якій створює модерні шедеври. Я вирізаю діру. Діра – це ніщо. По суті, в мене ніщо. Тут є формотворчою складовою. Тобто просто без дірок – це просто шмат паперу. Моє зображення проявляється нічим, воно проявляється дірками в папері. І оцей момент мені найбільше, напевно, в цьому всьому подобається. Колись Турянська захоплювалася малюванням на склі, однак згодом зацікавилася іншим матеріалом – папером. Пензлик замінила на ніж. Спершу надихалася зразками народних ветенанок, а там, опанувавши техніку, почала створювати власні шедеври. Пошук гармонії та симетрії у ветенанці потребує неабиякої точності, зосередженості та фізичних зусиль. Монотонні рухи дуже фіксовані, вони, на жаль, за стільки років трошки впливають на зв'язки. І тому я працюю з бандажем. Ну, рівно ж так само, як і тенісисти замотують руки. Ветенанки були особливо популярні в Україні в 19 столітті. Зокрема, як декоративний елемент серед незаможного населення. Завдяки зусиллям Турянської та інших митців, які працюють з ветенанками, дірчасті орнаменти повертаються в сучасні інтер'єри українців. Такі використовує в роботі дизайнерка Олена Шумельда. Для мене було дуже важливо дати змогу людям бачити оту дати можливість людям бачити те, що створила Олена, власне, оту безкінець. Ту лаконічність і ту гармонію, яка тут є закладена в таких мінімалістичних і ідеальних прорізах і композиції. Роботи Олени Турянської – часті гості мистецьких галерей не лише в Україні, а й за кордоном. Зокрема, побували на виставці в Берліні. При цьому сучасні ветенанки не поміщають під захисне скло. Обрамлені звичним способом, ці орнаменти більше скидаються на звичайну графіку і втрачають свою тривимірність, яка виникає завдяки грі тіней. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Тоді побачимося. До зустрічі.